Уявіть торт, де ніжні молочні коржі огортає повітряний крем, а всередині соковита ягідна начинка. Я покажу, як його приготувати просто і без зайвих зусиль. Поїхали! Спочатку приготуємо дуже смачні коржі. Для цього у глибоку миску вливаємо 500 г згущеного молока. Воно повинно бути кімнатної температури, щоб легко змішувалося з іншими інгредієнтами. Далі вбиваємо 3 яйця категорії S1, вони також повинні бути кімнатної температури. Якщо продукти будуть холодні, то тісто буде густішим, а готові коржі – щільнішими. Сюди ж всипаємо дрібку солі для балансу смаку та перемішуємо міксером на невеликій швидкості до повного об'єднання інгредієнтів. В результаті повинна вийти однорідна рідка маса, яка стікає з вінчика. Тепер потрібно додати сухі інгредієнти. До 200 г борошна додаємо 10 г розпушувача і ретельно перемішуємо, щоб він рівномірно розподілився. Всипаємо одразу все борошно, обов'язково просіюючи його через сито, щоб позбутися грудочок, які буде важко розмішати в тісті. Вимкненим міксером трішки перемішуємо, щоб борошно зволожилось і не розлетілось довкола, а потім на середній швидкості перемішуємо до однорідності. Довго перемішувати не потрібно, бо тісто буде ставати густішим. Далі 80 г вершкового масла розтоплюємо до рідкого стану і даємо йому охолонути, щоб воно було теплим, але не гарячим, і додаємо в тісто. Перемішуємо міксером на низькій швидкості до однорідності. В результаті повинно вийти однорідне гладке тісто без грудочок, середньої густоти, яке легко льється стрічкою та залишає сліди на поверхні, які не зникають одразу. Підготуємо шаблон для випікання. На стороні, в яку скручується пергамент, малюємо коло діаметром 20 см. Я роблю це за допомогою кільця, але можна використати тарілку приблизного розміру. Після того, як намалювали коло, перевертаємо пергамент на іншу сторону, щоб олівець не перевівся на тісто. Далі викладаємо 2 повні столові ложки тіста в центр кола та рівномірно розподіляємо його по всій поверхні, формуючи тонкий рівний корж. Цікаво, чи подобається вам назва цього торта? Напишіть в коментарях, буде цікаво почитати. Перекладаємо пергамент на деко та ставимо випікатися в розігріту духовку до 180 градусів приблизно на 4 хвилини. Також тісто зручно розподіляти одразу в кільці. Ставимо його на тефлоновий килимок або пергамент та рівномірно розподіляємо тісто, і малювати шаблон вже не потрібно. Після того, як корж спікся, даємо йому трішки охолонути, а потім перевертаємо його разом з пергаментом та обережно відділяємо пергамент від коржа. Готовий корж має виглядати так. Низ злегка підрум'янений, зверху він залишається світлим і лише трохи золотиться по краях. Саме на ці ознаки орієнтуйтеся під час випікання. Відкладаємо корж повністю охолоджуватись, але ні в якому разі не складайте коржі один на один, бо вони можуть злипнутися. Спочатку даємо їм повністю охолонути і тільки після цього можна їх складати. В результаті у мене вийшло 13 неймовірно смачних коржів діаметром 20 см. Тепер приготуємо конфі. Беремо 300 г будь-якої ягоди, неважливо свіжої чи замороженої. У мене буде заморожена полуниця, яку я попередньо розморозила. Її потрібно перебити за допомогою погружного блендера до рідкого стану. Напишіть в коментарях, яка ваша улюблена ягода і чи любите ви такі начинки в тортах. Тепер беремо сотейник, у якому будемо варити конфі, і через сито перетираємо полуницю, щоб прибрати більшу частину кісточок. Всі прибрати не вдасться, але так текстура буде більш ніжною. Якщо кісточки для вас не проблема, то цей етап можна пропустити. До перетертої полуниці додаємо 30 г цукру. Також, щоб наше конфі загусло, додаємо 15 г кукурудзяного крохмалю та ретельно перемішуємо, щоб не залишилось грудочок і маса стала однорідною. Крохмаль обов'язково додається в холодну рідину, бо в гарячій він просто не розчиниться. Ставимо сотейник на середній вогонь і постійно помішуючи вінчиком по дну, доводимо масу до кипіння. Це важливо, щоб крохмаль рівномірно загустив конфі і воно не пригоріло. Після того, як маса закипіла, помішуючи, проваримо ще 1 хвилину, щоб крохмаль повністю спрацював і конфі добре загусло. Знімаємо сотейник з плити. Поки конфі гаряча, маса здається рідкою, але під час охолодження вона добре загусне і стане стабільною.
Тепер важливий момент. Беремо ложку і куштуємо наш конфі на солодкість. Якщо вам її не вистачає, то можна додати цукор за смаком. Мені не вистачило, тому додала ще 1 столову ложку. Добре перемішуємо, щоб цукор повністю розчинився. І все, конфі готове. Залишилось лише повністю його охолодити. Я охолоджувати буду одразу в кондитерському мішку, бо мені так зручніше. А якщо у вас його немає, то просто накрийте конфі харчовою плівкою в контакт, щоб не утворилась плівка на поверхні. Важливо, щоб конфі було теплим, а не гарячим, щоб в мішку не утворився зайвий конденсат. Коли все охололо, готуємо крем. Миску, вінчики та вершки з жирністю 30-33% ставимо в морозилку на 15 хвилин, щоб вони добре охололи, так вершки швидше зіб'ються. У миску виливаємо 500 мл вершків та розрізаємо упаковку, щоб переконатися, чи не залишилось нічого всередині, бо це може вплинути на результат. Збиваємо міксером, починаючи з мінімальної швидкості і поступово збільшуючи до середньої. Збити потрібно до легкої повітряності. Ось така має бути консистенція – ніжна і повітряна. Вершки збільшились в об'ємі та стали густішими. Тепер у 2 прийоми додаємо 150 г згущеного молока. Воно повинно бути з холодильника, щоб крем залишився стабільним і не осів. Перемішуємо міксером на середній швидкості до однорідності, а потім додаємо наступну порцію і знову перемішуємо до однорідності. Збиваємо крем, поки на ньому не почнуть залишатися сліди від вінчика. Тут головне не перезбити, бо тоді крем вже не врятувати. Така консистенція нам підходить, вона повітряна та тримає форму. Тепер, коли всі складові готові, переходимо до збірки. На підставку наносимо трішки крему та викладаємо перший корж. На один шар піде приблизно 2 столові ложки крему, це приблизно 45 грам. Рівномірно розподіляємо крем по всій поверхні коржа та накриваємо наступним коржем, злегка притиснувши його долонею. Знову викладаємо 2 столові ложки крему та рівномірно розподіляємо. У цей шар додаємо конфі, повністю охолоджене, відсаджуючи його з мішка у формі спіралі. На один шар піде приблизно 40 грам ягідної начинки. Для зручності встановлюю кільце з ацетатною плівкою всередині та продовжую збирати в ньому. Збираємо весь торт, чергуючи шари з ягідною начинкою та без. Викладаємо останній корж. Добре притискаємо, щоб торт був рівним та накриваємо харчовою плівкою. Ставимо в холодильник на ніч, щоб він добре стабілізувався та просочився. Відклала трішки крему, щоб обмазати торт. Його накриваємо плівкою в контакт і також ставимо в холодильник. Після ночі в холодильнику торт добре стабілізувався та просочився. Знімаємо харчову плівку, кільце та ацетатну плівку. Торт навіть без декору виглядає дуже гарно та апетитно, але я трішки його прикрашу тим, що є під рукою. Наверх торта наношу трішки крему та більш-менш рівномірно розрівнюю. На бічну поверхню також наношу крем тонким шаром. Лише для того, щоб добре прилипла кокосова стружка. За допомогою лопатки прикрашаю кокосовою стружкою бічну поверхню, трішки притискаючи, щоб вона добре трималась. Посипаю стружкою по краях зверху та в центрі густо викладаю мигдалеві пластівці. Ось і все, торт готовий. Він виходить дуже ніжний, добре просочений, з легким ягідним акцентом і ніжним кремом. Коржі м'які буквально тануть у роті, а кислинка конфі ідеально балансує солодкість. Такий торт виглядає ефектно, але готується досить просто і точно сподобається всім, хто його спробує. Якщо вам сподобалось відео, поставте лайк, підпишіться на канал та напишіть у коментарях, чи куштували ви такий торт. До зустрічі в наступному відео.